Що стосується прав дітей у нашій Полтавській області. Дякую. Я також вдячна за запрошення, і мені там напрочуд приємно сьогодні тут бути. Я сьогодні, мені здається, з фокусом на те, що Полтавська область активно розпочала за допомогою Міжнародного благодійного фонду «ЮМОС» процес трансформації і підготували спеціалістів, команди людей, які будуть допомагати в цьому процесі трансформації, тому що завжди люди найважливіше. І якщо є професійні люди, і які можуть допомогти діткам, які зараз знаходяться в інтернатних закладах, повернутися або до власних сімей, або в сімейні форми виховання альтернативні, я думаю, що це знакова подія, і яка допоможе дітям українським нашим бути щасливими і виховуватися в сім'ях. І це ми поставили, думаю, всі тут як за ціль найближчого часу, щоб кожна дитина виховувалася в сім'ї або в формах наближених до сімейних. Тому сьогодні надзвичайно приємний і чудовий старт для подальших.